Раз, два, три, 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 раз, два, три. Ех, знову збилася з рахунку. Сьогодні я хочу опанувати нове особливе хобі. Я, Світлана Смілка, не тільки розповім вам про запальні бразильські танці, а й сама спробую потанцювати. Готові приєднатись? Тоді поїхали! Навіть не думайте, якщо ви ходите на спортивні танці, що серед них є бразильські. Нагадую, це просто латиноамериканські, а в Південній Америці, як-не-як, багато країн є і своїми народними танками. До бразильських зараховують лише самбу, капуейру, аше, ламбаду і, звісно, фанк. Кажуть, що ритми і рухи самби з'явилися в Бразилії завдяки африканцям. Звісно, це був страшний час, коли людей із Африки провезли на плантації і заставляли працювати як рабів. І тільки співи та танці допомагали їм розвеселитися після важкої роботи. Зараз самба – один із найгарячіших танців, у вправності якого змагається безліч танцюристів кожного року. І все це називають п'ятиденним карнавалом. Ритм танцю складний, адже на чотири такти потрібно зробити два кроки. При тому всьому треба тримати настрій та весь блискучий і не надто зручний одяг на собі. Після того, як самба стала популярною у Європі, вона навіть отримала іншу назву – південноамериканський вальс. Цікавим танцем є капоейра. Якщо чесно, після перегляду одного фільму я подумала, що це тільки бойове мистецтво і займатися ним дівчата не можуть. Але це не так. Займатися капоейрою можуть всі охочі. Хоча для бразильців це те саме, що для українців бойовий гопак. Рухи там специфічні і виглядає це ніби так, що пари не то танцюють, не то б'ються, змагаються між собою. Розкажіть, як виникла капоейра? Капоейра виникла в Бразилії. Її заснували раби, які протистояли рабовласницькому владу і хотіли звільнитися. Вони таким чином намагалися себе захистити і стати сильнішими. Чи є якісь заборонені рухи у капоейрі? Капоейра – це вуличне бойове мистецтво, в якому немає заборонених рухів. Але ми користуємося нашим арсеналом елементів, які, власне, притаманні самій капоейрі. Чому ви почали займатися капоейрою в Україні? Все ж таки, це дуже бразильський вид спорту. Капоейру в Україну привезли не ми, а люди, які зараз вже не займаються капоейрою, але ми їм дуже вдячні за це. Капоейра не є видом спорту, це просто є вуличне бойове мистецтво. Дуже багатогранне мистецтво, яке поєднує в собі і акробатику, і музику, ритм. Вчимося, як ухилятися від ударів. Вперед-назад, вперед-назад. Зі сторони в сторону розкачуємося. Ухиляйся, ухиляйся. Оп. Є. Права нога назад, так. Той крок вперед. Піднімаєш цю ногу і збоку робиш удар. Окей. Ще не всі бразильські танці. Запитайте у своїх мамусь та бабусь. Мабуть, вони пам'ятають ті часи, коли скрізь лунала оця мелодія. Це славнозвісна ламбада, яка стала відомою завдяки французькому гурту Каома. Хоча в Бразилії ці ритми більш відомі під назвою каримба.
Ламбада по-їхньому означає хітова, тобто популярна пісня. А не така малозвучна каримба відійшла у небуття, коли під цю мелодію танцював наприкінці 1980-х років весь світ. Згодом ще одним танцювальним хітом була макарена. І хоча всі ці танці і відрізняються між собою, але походження у них одне. Їхньою матусою є самба. Бразильці навіть вигадали своє танго, і називається воно «Машіші». І ще воно виконується дуже швидко і з підстрибуванням, що дуже відрізняється від того, до чого звикли ми, європейці. Правду кажуть, гаряча бразильська кров. Усі їхні танці дуже швидкі, енергійні та веселі. Мабуть, через те, що у них цілий рік тепло і весело. Незважаючи на те, яка погода за вікном, бажаю вам тих же запальних ритмів у вашому житті. З вами була Світлана Смілка. Па-па!